Я тут вчився і живу. Я етнічний росіянин В'ячеслав Зайцев, історик і кіборг з позивним Хортиця. Етнічний росіянин, історик і оборонець Донецького аеропорту В'ячеслав Зайцев із позивним Хортиця у березні 2014 року пішов добровольцем на фронт. Чоловік служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді, був у Південному котлі, Донецькому аеропорті та під Дебальцевим. Двічі отримав поранення. Саме В'ячеслав Зайцев і веде розповідь у фільмі. Моя рота звільняла Красний Лиман під Слов'янськом. Зараз буде вистріл. Слухайте. А у червні з півдня на північ ми рухалися вздовж кордону з Росією. Фільм, він розповідає про Хортицю, про Запоріжжя, про Україну, про історичні долі, паралелі, які переплітаються від доби козацтва, старовинних якихось подій до будівництва Дніпрогресу, голоду 30-х років, подій 2014 року. І він оповідає, а чому ж у 2014 році Запоріжжю та Запорізькій області все ж таки вдалося не пустити сюди так званий «руський мір». Тобто, чому ж нам вдалося безкровно, до речі, їх тут зупинити? Хоча тут дуже були великі проросійські настрої, великі, як виявилося, гроші сюди вливалися, це пізніше стало відомо. І ми їх зупинили без крові абсолютно. Деяким глядачам стрічка сподобалась. Ніколи не задумувалася, як у нас на війні. Ніколи не замислювалася, як у нас на війні насправді чоловіка. У мене батько, йому 40 років, і я просто уявляю, як це, коли мого батька візьмуть на війну. Я не уявляю, як це іншим людям, коли вони розуміють, що їхні сини, онуки, чоловіки на війні. І коли цей чоловік розказує, показує картини, як відбувається ця війна, це просто страшно. Це дуже страшно. В цей момент хочеться усіма силами підтримати цих людей, всією душею за них нервуємо. Цей фільм насправді ти сидиш і ти просто задивляєшся. Це зачіпає, це дуже інтригуюче. Особливо чоловік розказує про Січ, як це все було раніше. Не передати словами, як це гарно. Враження приємні і, на мою думку, цей фільм надихає на боротьбу проти ворога і захищати свою країну. Я відчуваю гордість за минуле моєї країни, за сьогодення і, можливо, за майбутнє. Прем'єра фільму відбулася на День Незалежності 2017 року. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.